глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Німеччина, крім гаубиць Панцергаубіц 2000, передасть українській армії та суперрадари Кобра. Німецький уряд готується передати Україні серйозну партію важкого озброєння. До неї заздалегідь увійдуть і радіолокаційні системи Кобра, які дозволять ЗСУ підвищити ефективність використання гаубиць Панцергаубіц 2000. Про це повідомило впливове німецьке видання Die Welt, посилаючись на високопоставлені джерела у німецьких військових колах. Кобра – це високотехнологічні радари, їхнє головне завдання – виявлення артилерії супротивника та точний розрахунок траєкторії снаряда. Дані системи в рази посилюють ефективність артилерійських установок. Панцергаубіце 2000, вони дозволяють обчислити вогневі точки супротивника та знищити їх. Вартість однієї Кобра становить близько 50 мільйонів євро. Попередньо німці дадуть від 3 до 5 комплексів зі своїх запасів, які нараховують лише 19 одиниць. Зазначимо, що влада Німеччини поки що інформацію не підтвердила, але й не спростувала. Кобра – високотехнологічний радар контрбатарейної боротьби. Це спільна технологія Німеччини, Франції та Великобританії. Він здатний виявити до 40 вогневих позицій ворога лише за 2 хвилини. Варто зазначити, що високоефективні радари контрбатарейної боротьби для ЗСУ вже постачають Сполучені Штати. Проте їхня проблема полягає в несумісності з САУ «Панцергаубіц-2000», які найближчим часом отримують ЗСУ. 7 гаубиць цієї моделі Україні з особистих запасів передасть Німеччина. Ще невідому кількість погодилися дати Нідерланди. Повідомляється, що до пакету військової допомоги Німеччини увійде і велика кількість радарів «Спексер», які дозволяють українській армії швидко обчислювати російські дрони, літаки, вертольоти та бронетехніку. Вони навіть уночі бачать техніку ворога на відстані кілька кілометрів. Крім того, Україні передадуть так звані пасивні радари «Хензолт», які вміють обчислювати літаки-невидимки. Ця технологія вважається найсучаснішою у світі. Також Великобританія в черговий раз підставила плечі допомоги Україні. Цього разу країни юридично закріпили скасування ввізних мит і тарифних квот у двосторонній торгівлі. Це дозволить посилити економіку України. Про це інформує Кабмін на офіційній сторінці у Фейсбук. Великобританія і Україна підписали угоду, яка скасовує ввізні мита і тарифні квоти у двосторонній торгівлі. Зазначається, що угода діятиме протягом одного року, але може бути продовжена на новий термін за домовленістю між сторонами. Тепер українські товаровиробники зможуть експортувати більше продукції на британський ринок. Йдеться в першу чергу про борошно, зерно, молочну продукцію, м'ясо птиці та напівфабрикати, томатну пасту, мед, кукурудзу, пшеницю, соки, гриби, цукор і так далі. Саме ці товари Україна традиційно експортує до Великобританії, йдеться в повідомленні. У Кабміні зазначили, що угода сприятиме розвитку виробництва і збільшить надходження виручки у валюті, тим самим зміцнюючи економіку України. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!